Чоловіка, ймовірно, підрізали у столичному метро. Інцидент стався на станції метро Теремки. Усе відбулося у вагоні. За інформацією соцмереж, постраждалий отримав глибоке ножове поранення в ногу. Чоловік втратив багато крові. Поліцейські надали йому першу медичну допомогу, аби зупинити кровотечу. Передали медикам. Усі обставини з'ясовують. У Києві трапився черговий небезпечний інцидент з маршруткою. У неї на зупинці відпали двері на бордюр, одразу після того, як із них вийшов пасажир. Аварійною виявилася маршрутка номер 509. Водій повідомив пасажирам про технічні неполадки, тому автобус далі не їхав. На щастя, ніхто не постраждав. В Ірпені на вулиці Виговській спалили дві автівки за ніч. Також повністю згорів гараж. Пошкоджений покрівлю житлового будинку. Поліція міста проводить оперативно слідчі дії. Розглядають усі версії підпалу. Припускають, таким чином невідомі створюють тиск на власника авто. Національний парк і заповідник Катмай на Алясці оголосив переможця щорічного конкурсу «Тиждень товстих ведмедів». Переможець Отіс – відносно старий ведмідь, у якого майже немає зубів. Через це йому важко полювати. На риболовлі тварина просто чекає на рибу, яка підпливає сама. Ольга Маляренко, інформаційна агенція «Погляд».